хорошо тобі, в тебе те виходить, ти там робиш то, ти там ще там щось. Чули, часто таке вам, часто говорять, да? А ви відповідаєте, а що тобі мішає? От візьми просто, підніми свою красиву попочку, іди працюй, іди займайся, і в тебе буде теж це все получатися. Просто потрібно працювати, потрібно займатися тою справою, яку б ти хотів робити. І тоді, ну, знаєте, як кажуть, хорошо, хорошо чи плохо, ну це зависть, це просто зависть. Людина, яка сидить, тупо не робить, до речі, опять мінус 10 гривень. Коротше, це ми з одним клієнтом, було в мене відео, там, що я трошки цей заматюкалася. Ну, хто не матюкається? Да, всі матюкаються. Просто ви розказуєте, що ні, на камеру там вибираєте вираження. Я не вибрала, ну, так і сказала, і що, і нічого. Змінилася я з цього, не змінилася. Така, яка є, така є. Все, любіть така, яка є. Ну, нічого, зато я пообіцяла людині, що вона дивиться, який плюс. Вона дивиться мої відео, вона лайкає мої відео, вона робить мені активність, а я і ловить мене на слові, де я там зроблю, ну, скажу матюки, то я їй, вона насчитає суму, я їй вишлю квіти. Круто? Я вважаю, що круто, молодець, мені понравилась така ідея. Ну, всі не треба вважати. Мені поки одної хватить. А там розберемося. Не так багато я висловлююся. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Червоної край чорної щуки в мене є в наявності, тому пишіть і рахуйте. Я пам'ятаю, кому я должна квіточки.